Юрій Федоренко з нами на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес-92», окрема штурмова бригада. Пане Юрій, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що знаходите час і завжди можливість поговорити і зі мною, і з нашими глядачами. Хочемо розпитати вас, звісно, про поточну ситуацію, що зараз відбувається на тому напрямку фронту, де, власне, ви перебуваєте. Підрозділ виконує завдання на Бахмутському відтинку. Основні наміри противника на поточний момент, який спостерігається, це намагання окупувати населений пункт Часів-Яр. Саме в напрямку Часів-Яра сконцентровані основні сили засоби противника, а це все, що перебуває у них на озброєнні, та все, що мають російські окупаційні війська. Також противник, намагаючись вирівнювати лінію, активно штурмує в напрямку населеного пункту Богданівське, Іванівське, Кліщівка, Андріївка. За останню добу суттєвих тактичних успіхів противник не мав. Кліщівка, Андріївка, незважаючи на постійні штурми, всі позиції залишаються за нами. Зараз горить буквально населений пункт Іванівське, тому що близько 3 тижнів тому противник зайшов на передній вулиці з їхнього боку. І відповідно з того часу йдуть активні бої, противник намагається окупувати, сили оборони намагаються максимально вибити його з населеного пункту. Бої йдуть і зараз, але втрати територій чи позиції населеного пункту Іванівського немає. Що стосується Часового Яру, достатньо сильно ускладнюють роботу саме керовані авіабомби противника, каби. Це та тактика, яку противник застосовував, зокрема, і на Авдіївському напрямку. Після проведення модернізації керованих авіабомб вони стали більш стійкі та РЕБ-захищені і, відповідно, попадають більш влучно в ті цілі, в які їх направляє противник. Коли 500 кілограм вибухівки падає на ту чи іншу позицію, маємо розуміти, що це дуже-дуже потужне вогневе враження. Нові модифікації керованих авіабомб противник декларує, що зробив 1,5 тонни. Це, скажу вам теж відверто, дуже багато. На поточний момент сили протиповітряної оборони, хлопці та дівчата, роблять подекуди неможливе для того, щоб максимально знизити присутність ворожих літаків в повітрі, зокрема над Бахмутським небом. Але для того, щоб повною мірою побороти ситуацію, яка пов'язана з керованими авіабомбами, яка противникам дає необхідні результати на окремих відтинках, для цього Україна має мати літаки F-16 з необхідною номенклатурою боєприпасів. Ми зрозуміло, що в кількості ми не зможемо навіть за рахунок F-16 порівнятися з кількістю літаків Російської Федерації, але кожен збитий літак на тому чи іншому напрямку – це є заборона на вчинення дій. Противник перестає застосовувати активно свою авіацію, тому що розуміє, що вона може бути збита. Саме тому щиро розраховуємо, що літаки F-16 з необхідною номенклатурою боєприпасів все-таки з'являться в українському небі і допоможуть нам забезпечити, бодай, паритет з ворогом і не давати йому можливості працювати настільки інтенсивно, як це відбувається на поточний момент. Пане Юрію, все ж таки, давайте прояснимо ситуацію ще раз по населеним пунктам. Я поясню зараз чому. Тому що різні телеграм-канали маються на увазі російські, а ми їх теж читаємо в силу професії, так? Вони якраз пишуть про те, що російські війська вже начебто там взяли під контроль, зокрема, ту саму Богданівку. Ось давайте ще раз. Богданівка, Іванівське, яка там розстановка сил? Це так, щоб ми зрозуміли. Іванівське на поточний момент 1/4 населеного пункту знаходиться під окупацією Російської Федерації, решта населеного пункту знаходиться під контролем Збройних сил України. В самому населеному пункті точаться жваві бої. Противник не оволодів повною мірою населеним пунктом. Орієнтовно 25%, які окуповані. І це вже відбувається не перший день. Тобто Російська Федерація застосовує додаткові інформаційні кампанії. Що стосується населеного пункту Богданівка, ситуація виглядає орієнтовно так же. Бої йдуть в самому населеному пункті, але повною мірою населений пункт російською окупаційними військами не окупований. Слухайте, ну це ж постійна така тактика. Росіяни, вони там завжди пишуть, що вони там то те взяли. А це як впливає? Це на внутрішнього споживача? Дуже все просто. Насправді ми неодноразово фіксуємо, коли на різних відтинках, до речі, наші колеги із Херсонського напрямку, із Запорізького, показують, коли групи смертників противника достатньо активно відпрацьовують саме речі, які пов'язані з встановкою Аквафреша, так званого триколора. І цей триколор, вони відповідно, ризикуючи життям особового складу, встановлюють на територію, яка є сірою зоною, або поміж бойових порядків, де намагаються поставити
Збройних сил України за рахунок Мавіка роблять таку, знаєте, панорамну зйомку, і потім всі їхні інформаційні ресурси пишуть, що ця територія окупована. Хоча це не відповідає дійсності. Робиться з одною ціллю для того, щоб підняти морально-бойовий дух російської окупаційної війська, для того, щоб всередині споживача в Російській Федерації показувати, що війна та ресурс, який витрачається проти України, гибелі військових російських, вони є виправдані, і ніби Росія має суттєві успіхи в війні проти України. Угу. Пропаганда. Так, чую. Кажу, тобто це звичайні прояви пропаганди, і давайте будемо відверті, що в частині пропаганди противник достатньо потужний. У них пропаганда працює на високому рівні. Ну так, причому в усіх сферах і по будь-якій темі. Пане Юрію, якщо говорити про втрати ворога, які втрати несе противник в особовому складі, і чи можете ви сказати, що ці втрати, от на тому відтинку фронту, де перебуває ваш підрозділ, втрати ворога збільшуються останнім часом, чи цифра якась стабільна? Дивіться, противник знаходиться зараз в режимі активних ударно-штурмових дій. Під час ударно-штурмових дій втрати завжди більше. Зважаючи на те, що для російського окупанта особовий склад – це є видаткові матеріали, які вони не рахують, у живій силі і в штурмових групах противник несе в суттєві втрати. По кількості порахувати достатньо складно, але на коротких відтинках вони за добу можуть без проблем втратити взвод, там 30-35 людей, і для них це не є суттєвою проблемою. Що стосується броньованої, легкоброньованої техніки, тут ситуація виглядає так, що вони кожні 2-3 доби, в залежності від ситуації, вчиняють масовані штурми. На легкоброньовану техніку, яка є високоманеврною типу БМП, БТР, вони завантажують піхоту зверху і, відповідно, за рахунок танків проводять вогневе прикриття цих груп. Можуть одночасно на короткому відтинку задіювати від 4-5 одиниць броньованої техніки до 20, до прикладу. Під час чинення таких ударно-штурмових дій противник втрачає від 50 до 70% своєї броньованої техніки, яка приймає участь в штурмових діях. Частково ця техніка знищується за рахунок засобів БПЛА, зокрема FPV-дронів. Дуже значну роль відіграють наші протитанкісти, які здійснюють віртуозну роботу, в тому числі, тому що чим ближче підліз до ворога, тим більш ефективно можна вразити його в броньовану техніку. Це умови достатньо складні для виконання бойових завдань. А також, відповідно, інженери-сапери, які проводять необхідне мінування для того, щоб противник втрачав свою техніку в результаті підриву на протитанкових мінах, на протитанкових загородженнях. І варто зауважити, що достатньо часто саме об'єднана робота дає позитивний результат. Коли під час штурму якусь техніку вибиває протитанкові засоби, стугни бахнули, хтось розувся на АТМці, когось вдалося допалити FPV-дронами. Але що дуже важливо, що вся техніка, яка виведена з ладу, але не згоріла, обов'язково силами оборони допалюється на полі бою. Чому? Тому що противник намагається, незважаючи на ризик для свого особового складу, її евакуювати, відремонтувати, знову поставити стрій. Про що це свідчить? Так чи інакше, противник також відчуває певний брак в техніці, зокрема легкоброньованій і броньованій. Це свідчить про те, що сили оборони достатньо потужно б'ють і нищать ударно-штурмовий потенціал і ударно-штурмові спроможності противника. Пане Юрію, я нагадаю і вам, і нашим глядачам слова генерала Павлюка, який днями сказав про те, що Росія готує угрупування з більш ніж 100 тисяч солдатів, і начебто вони влітку готові до наступу. Чи припускаєте ви, що цей літній наступ, так, процитую генерала, може відбутися, і на яких напрямках, якщо таке може бути? Що стосується намірів противника по Україні, вони залишаються без зміни. Противник ставить чітко визначені завдання, маючи підтримку, в тому числі, всередині Російської Федерації, по знищенню української державності і знищення кожного, хто називає себе українцем. Тому для мене інколи є незрозуміла позиція наших військовозобов'язаних, які вважають, що якщо не виконати свій обов'язок, не знайти себе в Збройних силах України, не стати на оборону нашої держави, ніби пронесе. Тут хочу просто сказати, що коли противник опиниться не на лінії бойового зіткнення, на поточних рубежах, які відбуваються, а на порозі ваших будинків, то вже буде пізно. Не буде ні сім'ї, ні будинків, ні вашого життя. Про це потрібно пам'ятати. Тому противник дійсно робить все можливе для того, щоб накопичувати сили, засоби, як особовий склад, так випускати там дальнобійні ракети, техніку, модернізувати, ремонтувати. І, звісно, є всі передумови вважати, що противник формує ще один ударне угрупування, яке може вистрілити на будь-якому з напрямків. На якому саме, про це краще знає наша розвідка, вона точно про це знає.
Чи буде противник відкривати ще один фронт, залежить від багатьох факторів, зокрема і зовнішньополітичного, в тому числі. І залежить від того, як наші міжнародні партнери будуть підтримувати нас саме в плані міжнародної військової допомоги. Маючи необхідну кількість номенклатури боєприпасів, а також підготовленого особового складу, противник не буде мати тактичних успіхів на полі бою. Але над цим ще потрібно попрацювати, тому що в поточному стані справ важко прогнозувати, чим може закінчитися відкриття ще одного фронту. Тому, звертаючись до українців, скажу так, що, друзі, потрібно дуже ретельно аналізувати всю ситуацію і не загрозливо боятися, що Росія може відкрити ще один фронт і наступити вперед, а зробити все можливе залежне для того, щоб підтримати Сили оборони або стати членом Сил оборони і разом з нами відстояти нашу державність і життя ваших сімей та родин. Пане Юрію, ми зараз великі сподівання, не ми там всі, так, а дуже часто говоримо про законопроект, про мобілізацію, його ухвалення, усвідомлюючи так ризики наступу чергового, повномасштабного. Що може змінити ось цей законопроект про мобілізацію? Чи варто на нього покладати такі надії, як дехто покладає зараз? Ну, от ухвалять і після цього все зміниться. У мене не було часу подивитися, до чого зараз прийшли, які правки були внесені. Я вам маю сказати так, законом має бути чітко врегульовано, не порушуючи конституційних прав, жорстка система мобілізаційна. Це обов'язок захищати батьківщину. Бо у нас виходить якось так, якщо ти заробляєш трохи більше, то ніби сплачуй податки та й не воюй. А якщо так в житті сталося, що ти заробляєш менше, то вроді не воюй. Та, ну що це таке відбувається? Збройні сили України, я перепрошую, це не покарання. Це честь і гідність бути представником і членом Збройних сил України, представником Сил безпеки в цілому оборони. І боротися за державу історія дала не кожному таку можливість, не кожному поколінню. Нашому поколінню така можливість дана. Та потрібно з гордістю і честю виконати свій обов'язок. І якщо так станеться, що життя буде віддано за державу, то це, напевно, найкраще, що може відбутися в житті будь-якого чоловіка. Зараз ворог активно взявся обстрілювати Україну, і Харків, і Одеса, і вчора прильоти по Києву. Ну і паралельно ми так обстрілюємо і НПЗ, і ось сьогодні була цікава дуже інформація з приводу кораблів уражених, там ще один уражений, зокрема, ну, наш корабель, так, який росіяни в нас вкрали. Враховуючи наші дії і дії противника, як би ви, пане Юрію, зараз назвали той період війни, який почався, чи можна сказати, що це якийсь новий етап? І Юрій Федоренко був з нами на зв'язочку, і я сподіваюся, що зараз він знову з'явиться в нашому марафоні. Тим часом не забувайте, що дивитись його можна і ефір загалом 5-го в Ютубі, і у нас є чат відкритий під цією трансляцією. Заходьте, висловлюйтесь на будь-яку тему, ну або ставте питання до гостей нашого марафону. Поки що немає пана Юрія, але я сподіваюся, що можливо згодом він з'явиться, ми закінчимо нашу розмову і з певних питань. Оновимо інформацію, що Збройні Сили України могли знищити ще один великий десантний корабель. Це те, про що я щойно згадувала, Костянтин Ольшанський. Про це в етері каналу Freedom заявив речник ВМС Дмитро Плетенчук. Каже, наші воїни вдарили ракетою «Нептун». Які саме пошкодження має російська бляшанка, зараз уточнюють. До слова, цей український ВДК загарбники вкрали під час окупації Криму 10 років тому. Було прийнято рішення на пораження і цієї єдиниці нашим Нептуном. Поражение точно тоже было нанесено. Уточняются повреждения. Повреждения однозначно он тоже получил. В любом случае он сейчас тоже не боеготов. І Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Таки повернулись ви, пане Юрію. Вітаю вас іще раз. Все ж таки повторю питання, не знаю, чи ви почули, але воно таке, знаєте, буде більш загальне. Якщо говорити про останній місяць війни, враховуючи регулярні вже фактично обстріли усіх міст, і Харків, і Одеса, і Київ, удари по НПЗ, удари по кораблях. Як ви оцінюєте зараз той період війни, в якому ми проживаємо? Чи можна сказати, що це якийсь новий етап або загострення? Ні, все відбувається планомірно. Росія не полишає своїх намірів, монотонно розвивається, тисне.
Україна робить, як завжди, неможливе і креативне для того, щоб відстояти свою свободу і незалежність в умовах недостатньої підтримки наших союзників, зокрема. Що я конкретно маю на увазі? Не маючи свого флоту, ми є першою країною, першою нацією, яка виготовила надводні дрони, які змогли знищити вже більше 25% російської флотилі. І скажу вам більше, що у нас є спроможності, зокрема, і перерізати шляхи сполучення і логістику противника, яка завозить їм комплектуючі з інших країн для збору тих же самих ракет, безпілотників і багато чого іншого. Тут трошки треба наростити спроможності. Є певні, я думаю, що обмеження до цього, але було б дуже добре, щоб грузи до Російської Федерації не доходили. Просто в цьому свій час, напевно. Що стосується підприємств, які переробляють нафтопродукти, це дуже важливо, що ми їх палимо. Ще раз, увага, паляться ті об'єкти, які забезпечують фінансування війни проти України. Це по-чесному бити по руках ті, які збагачують російсько-окупаційний військово-промисловий комплекс і російсько-окупаційні війська. Це логічно. Куди стріляє Росія? Росія веде терористичну діяльність по відношенню до України. Стріляє по житлових будинках, зокрема, як вчора відбулося, до прикладу, в місті Києві, на Печерське. Так, те, що ми побачили зараз з новин. Тому не можна сказати так, що вони стріляють по нас, ми стріляємо по них. Ми б'ємо їм по руках, які фінансують війну проти нас. Вони знищують нас як націю, стріляючи по житлових будинках, пологових будинках, лікарнях, закладах освіти, багато чого іншого. Тому я вважаю так, що ми будемо розвиватися точно в морі, і Російська Федерація протягом цього року втратить ще багато своїх суден. Швидко адаптуватися вони не зможуть. А виготовлення кожного корабля – це довгий час. Тому тут є позитивні абсолютно сподівання, наміри. Я розраховую, що ми отримаємо літаки F-16 і затнемо їхню авіацію. Це буде дуже позитивно. Це буде один із самих щасливіших днів в моєму житті. Можливо, самий щасливий. Також, що стосується динаміки на полі бою, при необхідному надходженні боєприпасів, я впевнений в тому, що противник суттєвих тактичних успіхів в війні проти України мати також не буде. Тому зараз складно сказати, ми підійшли до екватору війни, чи війна буде продовжуватися ще більш довгий час. Можна сказати лише про те, що ми змогли знайти собі сил, ресурси, знання, вміння і мотивацію для того, щоб колись проти другої армії в світі не програти навіть через 2 роки, а тримати позитивну динаміку і формувати передумови для того, щоб військовим шляхом, зокрема, деокупувати ще значну кількість наших територій. Пане Юрію, ну і традиційно вас запитаю, як справа вашого батальйону? Чи проводите ви, чи продовжуєте ви проводити набір, чи збільшується кількість охочих, враховуючи те, що і кількість обстрілів збільшується, так, і ми бачимо агресивного ворога, і бачимо, що набирає обертів ситуація. Чи більше охочих до вас долучитися до ваших лав, можливо, там, ну, за місяць, давайте говорити за цей? Скажу так, що на поточний момент ми закомплектувалися вже майже на 50%. Це достатньо швидка динаміка. Серед цих 50% десь 27% – це саме ті люди, які були військово зобов'язані, мобілізувалися. Пройшли курс загальновійськової підготовки. Зараз потрапили до нас підрозділ, хтось направлений на курс спеціалізованої підготовки. Той, хто не є пілотами, адаптується до бойової роботи. Філософія нашого підрозділу, про це потрібно також сказати, костяк, тобто управління, командири підрозділів, окремих зводів, це люди-добровольці, які воюють з першого дня повномасштабної війни, і нас об'єднує спільне. Ми прийшли не служити, ми прийшли не займатися якимись незрозумілими справами в силах оборони, відбувати свій термін чи ротацію. Кожен з нас прийшов вигравати цю війну. Як наслідок, ми маємо достатньо високоефективну зброю в своїх руках, засоби БПЛА, зокрема, ударного типу дії. І що саме основне, що не можна купити за будь-які гроші світу. Ми маємо вмотивований особовий склад, навчений, який має бойовий досвід саме в частині БПЛА більше 1,5 року. І ці люди спроможні передати свої знання достатньо в оперативний зжатий строк. Те, що ми опановували 5-6 місяців, зараз ми цивільному можемо передати за 3 тижні повною мірою, і він зможе бути ефективний в бойових діях. Це я про деякі аспекти кажу. Наш підрозділ зацікавлений в тому, щоб на передову лінію виходили люди, які мають високий рівень підготовки. Тому що тільки підготовлений особовий склад може забезпечити необхідний нам результат. А необхідний нам результат – це збереження життя та здоров'я наших військових і максимальне виконання завдань, знищення окупанта на полі бою. Мобілізаційні процеси, вони продовжуються. Зараз ви бачите QR-код. Після переходу за даним посиланням ви зможете заповнити форму. З вами зв'яжеться обов'язково наш фахівець, якщо ми знайдемо спільну мову, а я переконаний, що так і буде.
то через 2 місяці ви вже будете в нас підрозділі, тому що перший місяць – це загальновійськова підготовка, де вас вчать азам військової справи, потім ще місяць – спеціалізована підготовка, і потім вже безпосередньо адаптація в нас підрозділі, навчання з бойовими пілотами і самостійне виконання бойових завдань. Тому, друзі, не втрачайте час, не гайте цей час, а долучайтеся прямо зараз, сьогодні. Угу. Тож, цей QR-код залишиться у нас в записі цієї розмови, і хто не встиг відсканувати, заходьте до нас в YouTube, це відео потім там теж з'явиться, скануйте, заповнюйте форми і долучайтесь до лав-батальйону. Ну, а вам бажаю успішного набору і, власне, спокійного дня, пане Юрію, наскільки це можливо, спокійного і продуктивного, скажімо так. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-га окрема штурмова бригада.